На сьогодні рейтинг хабарів має такий вигляд. Понад 5 мільйонів доларів вимагав голова кримського селища Партеніта Микола Конев. Узяли на гарячому. Він, до речі, знову очолює Партенітську міськраду. 11 мільйонів гривень інкримінують голові Броварської райдержадміністрації Миколі Діденкові. Слідство у справі триває. 8 мільйонів гривень і 4 мільйони гривень ще двом особам, імен яких правоохоронці не розкривають.